В області стартувала туристична акція «Тернопілля – скарб незалежної країни». Вона приурочена відзначенню 25-ї річниці незалежності та Дня державного прапора України. Щоб стати учасником акції, необхідно зробити фотографію на фоні найбільш популярних туристичних об'єктів регіону. Переможцями стануть ті учасники, які зроблять найбільшу кількість фото відвіданих туристичних об'єктів Тернопільської області. Є 7 обов'язкових об'єктів, на фоні яких потрібно сфотографуватися з таким постером. Його можна завантажити на сторінці Facebook «Тернопільщина туристична». Окрім того, буде створена окрема група «Тернопілля – скарб незалежної країни». Власне, це можна буде завантажити, роздрукувати чи в кольоровому варіанті, чи, можливо, в когось буде оперативно пересуватися і в нього не буде можливості в кольоровому роздрукувати, може роздрукувати в чорно-білому. Але це є умови, власне, участі в акції. До розгляду приймаються фотографії, де одна особа чи кілька осіб з цим постером в руках сфотографуються на фоні 7 обов'язкових об'єктів, а далі вже скільки, скажімо, дозволяє вам ваш ресурс, ваш час, ваша фантазія, тобто кількість фотографій, завантажених в групу «Тернопілля – скарб незалежної країни», є необмежена. І, власне, переможцями стануть ті, хто завантажить найбільше таких фотографій.